Привіт, мої дорогенькі! Починаємо наше заняття. Нагадую, перша частина для менших діточок, а друга – для старших. Дітки, який настрій у вас сьогодні? А щоб настрій став ще ліпшим, слід посміхнутися всім навколо. Посміхнулись сонцю, здрастуй, золоте! Посміхнулись квітці, хай вона росте! Посміхнулись дощику, висимо з відра! Посміхнулись друзям, зичим їм добра! Дітки, але й сонечко чомусь не посміхається. Бо заховали його хмаринки, а воно так хоче до нас. Хмаринки приготували для вас завдання, і лише тоді відпустять сонечко, коли ви їх виконаєте. Ну що, готові? Тож починаємо. Перше завдання. У цих кубиках знаходяться кульки з цифрами. Треба їх порахувати по порядку. Від 1 до 5 і у зворотньому напрямку від 5 до 1. А зараз друге завдання від хмаринки. Необхідно назвати цифру і дібрати відповідну кількість іграшок до цієї цифри. Будьте уважні! Ну що, впорались? Наступне завдання – рухливе. Я показуватиму цифри. Вам необхідно виконати стільки ж рухів, які я назву. Нахилитися вперед. Тупнути ногою. Заховати руки за спину. Підстрибнути. Присісти. Молодці! Наступне завдання. Назвіть геометричні фігури. Погляньте на них і запам'ятайте їх. Погляньте, що змінилося. Пригадайте, якого кольору були геометричні фігури. Наступне завдання. Яка тваринка складена з геометричних фігур? Скільки знадобилося трикутників? Скільки кругів? Скільки прямокутників? Молодці! Наступне завдання. Я буду називати різні предмети, а вам необхідно визначити, де вони знаходяться, і промовити зверху або знизу. Отже, підлога, ноги, голова, стеля, літак, трава, хмаринка. Молодці! Ви впорались з усіма завданнями, які хмаринка приготувала для вас. Погляньте, хмаринки відпустили сонечко. Сонечко зраділа. І дякую вам за допомогу. Дітки, що вам більше запам'яталось? Які завдання вам більш сподобались? На цьому заняття для менших закінчено. А далі продовжуємо зі старшими діточками. Дітки, ми завжди щось з вами порівнюємо. За якими показниками ми це можемо зробити? Ось, наприклад, довгий, короткий, великий, малий, важкий, легкий, вищий, нижчий, довший,
тоньший. А ще ми порівнювали за кількістю. Погляньте на цей малюнок. Які ви бачите кульки? Як ми їх можемо порівняти? Скільки ви бачите великих кульок? Скільки малих? Яких більше кульок? Як ми позначаємо більше або менше? На письмі ми записуємо 8 менше 9. Наскільки кульок більше менших кульок? На одну. Порівняйте, яких трикутників більше? Як ми можемо це записати? Поставте відповідний знак між цифрами. А зараз наступне завдання. Порахуйте від 1 до 10. А тепер від 5 до 8. Від 8 до 4. Від 9 до 3. Від 7 до 10. Молодці! А зараз послухайте віршика. Одна маленька дівчинка пішла гуляти в сад. Там три зелені яблуньки крайтину стали в ряд. Під вітами три квітоньки, чотири будяки. Над ними п'ять метеликів ведуть свої танки. Дітки, викладіть перед собою фішечками. Стільки кружечків, скільки було яблуньок. Стільки трикутників, скільки було квіток. Стільки квадратів, скільки було будяків. Перевірте, чи так само у вас вийшло, як в мене. Дітки, скільки рослин побачила дівчинка? Порахуйте. Назвіть усі числа, з яких ми отримали число 10. Якби дівчинка побачила не три яблуньки, а дві, скільки б рослин побачила дівчинка? Яке число більше, 9 чи 10? Наскільки? Діти, позначити кількість рослин, що побачила дівчинка, можна за допомогою двох цифр – 1 і 0. Отже, число 10 можна записати ось так. Число 10 – де ми поставимо ряду? За числом 9 чи перед ним? Так, за числом 9. Викладіть числа від 1 до 10. Полічіть і покажіть їх. Ось таким чином. А ось наступне завдання. Пронумеруйте будиночки на вулиці. З якого номера починається нумерація будиночків на верхній вулиці? Номери яких будиночків не позначено на верхній вулиці? Яких номерів не вистачає в будиночках на нижній вулиці? Молодці! Діти, погляньте на цю таблицю. Полічіть, скільки рядів у таблиці. Поскільки корів у кожному ряді? Чи однакові корови в рядах?
В останньому стовпчику першого ряду прочитайте приклад. 10 плюс 0. Що цей приклад позначає? Що в ряду 10 білих корів і 0 рябих. Не перераховуючи, скажіть, скільки білих і рябих корів у другому ряді? 9 і 1. Приклад 9 плюс 1. Запишіть приклади в інших рядах у зошит, визначаючи, скільки яких корів. Діти, візьміть рахівні палички, відлічіть 10 паличок. Скріпіть їх резинкою в пучок. Скільки у пучку у вас паличок? Так, 10. А ще цю кількість можна назвати десяток. Зробіть ще один десяток. Скільки у вас стало десятків? Так, 2 десятка. Ця цифра позначає число 20. Діти, порахуйте, скільки десятків зображено? 3. Як назвемо число з 3 десятків? 30. Діти, порівняйте записи чисел 10, 20, 30. Чим вони схожі? Перша цифра в записі кожного числа – це кількість десятків. Якщо цифра 1 – 1 десяток. Якщо цифра 2 – 2 десятка. Як ви гадаєте, скільки десятків у цьому числі? Як називається це число? 50. Молодці! Діти, з якими числами ми сьогодні познайомились? Назвіть число, що складається з 2 десятків. Скільки пальчиків на наших руках? А разом на 2 руках? Виконання яких прав викликало у вас труднощі? Що було легко? Що сподобалось найбільше? А на сьогодні все. Пока!